Продовжимо інформаційні випуски дня. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. На початку червня закінчають ремонтні роботи з реконструкції першої ділянки привокзальної площі Хмельницького. Про це повідомив виконроб фірми-підрядника Микола Ковальчук. Зараз там знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Микола Ковальчук каже, роботи складні через велику площу території, а також через автівки, що припарковані поруч. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. На привокзальній площі тривають роботи з реконструкції. Проект оновлення території розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». У нас була ідея, тобто підняти пішохідний перехід, зробити його фактично як тротуаром, а для автомобілів якби ускладнити, можна так сказати, в цьому місці переїзд, для того, щоб все-таки пріоритетом був хід. Пішоходів там в рази більше, ніж автомобілів, і тому якби пріоритет мав надаватися найвразливішій частині та учасників дорожнього руху. Наразі працівники фірми-підрядника знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Виконроб Микола Ковальчук каже, реконструкція ускладнюється через велику площу території. Неможливо проводити ремонти при наявності автомобілів на парку місцях. Тому ми робимо частинами. Зараз ми робимо оцю частину повністю разом з бруківкою, з асфальтом покриттям. Потім ми закриваємо другу половину площі і, відповідно, будемо робити відповідно другу половину площі. Окрім пішохідного переходу, який планують припідняти, тут мають облаштувати лавочки для сидіння, а також висадити дерева. Увесь проект обійдеться міському бюджету у понад 4 мільйони гривень. Проектом реконструкції передбачено зменшення пішохідної зони, натомість розширять паркінг. Також тут облаштують зелені острівці. Будемо мати такі цікаві індивідуальні вуличні меблі з бетону. На самій стоянці будуть зелені острівці. На тротуар виділено 1,5 мільйона гривень, на саму стоянку трішки більше 4 мільйонів гривень. В результаті закінчення робіт матимемо оновлену привокзальну площу. Вона частково буде розширена в деяких місцях. Закінчити усі роботи з реконструкції привокзальної площі планують наприкінці літа. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Сонячні діти – перший дотик. Так називається виставка світлин, яку сьогодні відкривають у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. За словами директора музею Віталія Савіна, це мандрівний соціальний проєкт херсонського художника Олександра Андрющенка. Раніше світлини демонстрували у Херсоні, Харкові, Києві та Вінниці. У Хмельницькому ці фото покажуть вперше. Проект складається з двох частин. Перша частина – це виставка «Сонячні діти. Перший дотик», до якої увійшло 47 робіт. 47 – ця цифра є не випадковою, тому що у сонячних дітей саме 47 хромосом, що на одну хромосому більше, ніж у звичайних людей. Ну і друга частина проекту – це 46+, «Я людина, я не синдром Дауна». Це вже фотографії більш дорослих дітей і людей, які живуть з синдромом. Відкриття виставки заплановано на 16-ту годину. У музеї-студії фотомистецтва працюватиме моя колега Тетяна Ворожцова. Більше про усе розповість у вечірньому випуску новин. Припаті фестивалю «Майфест-2018» відбудеться сьогодні в обласному центрі. На майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка о 19-й годині презентують локації, на яких відбуватиметься фестиваль, а також оголосять його хедлайнерів. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій, це будуть Іван Наві та рок-гурти «Карна» і «Фаренгейт». «Майфест» проведуть 30 червня до Дня молоді на території молодіжного парку. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 13:30. Побачимось.